Слава Богу за те, що ми дійсно є щасливі люди, за те, що ми пізнали Бога. І знаєте, Бог, Він є добрий до нас. Він є, Його доброта, вона перевершує наші знання, наші уяви про Нього, наші почуття. І про це говорить Біблія. Ми читаємо повторення закону, 30 розділ. Бог говорить такі до нас слова з 15-го віршу. Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа, Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його, і постанови Його, і закони, щоб ти жив, і розмножився, і поблагословить тебе Господь, Бог твій, у краї, куди ти входиш на насліддя. А якщо серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатися, і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити, я сьогодні представ вам, що конче погинете ви. Недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди на володіння її. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє. І довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм Аврааму, Ісакову та Якову дати їм. Слово Боже, воно є незмінне, і воно підтверджується протягом всіх століть і поколінь. Незалежно від того, як людина уявляла собі Бога, незалежно від того, як вона собі це представила, Слово Боже є незмінним. І воно говорить про те, що ти понесеш наслідки свого вибору. І ми прочитали те, що Бог говорив до Ізраїлю. І протягом далі, після того, як він війшов в обітовану землю, ми бачимо, що коли Ізраїль був з Богом, коли судді, які були богобоязні, які боялися Бога, які трималися закону, які вели народ до Бога, то людям було добре. Так тоді Ізраїль зміцнявся, тоді він мав мир навколо, тоді він процвітав. І коли він залишав свого Бога, тоді ми читаємо, що Бог посилав на них ворогів, мідіян і всіх тих, які жили фактично з ним, і з ними, які були з ними. І причина тому, що вони ставали під ворогами, була не тому, що вони ослабли економічно, можливо, в них було менше сили стало, чи менше війська. Ми, очевидно, бачимо це в Біблії. Вони просто залишили Бога. Це був їхній вибір. Тому що одна істина, яку нам потрібно запам'ятати, друзі, що Бог, Він бажає, щоб ми були щасливі. І Він робить для цього все. Він є настільки близько до нас, що перед цим, в цьому ж повторенні закону, я читав 15 вірш, 14-му, ми читаємо, що «Бо ж дуже близька до тебе та річ, тобто заповідь, вона в устах твоїх та в серці твоєму, щоб виконувати її». В Новому заповіті ми читаємо підтвердження цьому, що Бог, Він недалеко від кожного з нас. Творець, Він є невіддільний від цього творіння. Той, хто так сильно полюбив нас, так сильно полюбив, що віддав саме дорогоцінне, Він не готовий залишити і відділитися. Він не готовий залишити на призволяще. Він не готовий для того, щоб Він не творив тебе і мене для нещастя, для поразки. Він не творив тебе і мене для того, щоб я був в прокляті і в гріхах. І тому Він наказує, люби Господа Бога твого. Це не, Бог говорить, це не моя приходь. Це не те, тому що мені чогось недостатньо, але це буде добре тобі. І більше того, це приносить радість Богу, тому що ми є взаємопов'язані з Ним, ми є невіддільні від Нього. І тому Він каже, люби мене, вибери життя. Я говорив про Ізраїль, давайте поглянемо на сучасний світ. Хтось каже, ну це було в Ізраїлі. Я приведу приклад одного народу, але двох країн. Люди, які, це є Північна і Південна Корея, здавалося б, один народ. Але коли ми проаналізуємо стан, ситуацію
Північної Кореї і Південної – це велика, разюча відмінність. В Північній Кореї валовий внутрішній продукт або всього споживання на для однієї людини на рік в Північній Кореї на $500. Тобто людина споживає і для неї якби створюється всіх цих продуктів, тобто всього, що вона споживає протягом року на $500. Південна Корея в 20 разів більше – $9000. Тобто, відповідно, це свідчить про те, що і рівень зарплати вищий, і рівень життя сам по собі вищий. І якщо ми говоримо про Північну Корею, то там головна релігія, як би сказати так, якщо так можна сказати, це атеїзм. Південна Корея, там кожен четвертий, він є протестантом. Не один пастор, президент, він був протестантом. І біля 80% – це свіжа статистика, яку вчора проводив Віктор Вознюк на семінарі. Він говорить, що із цих протестантів близько 77% – вони є п'ятидесятники. Найбільша церква – 700 тисяч в Сеулі, де пастор є Йон Гі Чо. Це також в Кореї, Південній Кореї. Що це свідчить? Про те, що люди вибрали. Здавалося б, один народ, но один вибрав шлях без Бога, другий вибрав шлях з Богом. І Бог, він є справедливий. Бог, він є той, який є незмінний в своєму слові, який постав своє слово вище свого трону, ми читаємо, і воно є настільки непохитним, що кожен, хто вірує в нього, він має обітницю цю в своєму житті. Він спасається цим словом. І друге, про що б я хотів говорити, це те, що вибір і успіх, вірне рішення в нашому житті, воно приходить тільки через Ісуса Христа. І це не просто якісь гарні слова, це не просто те, що звучить красиво, те, що можливо, ми погоджуємося, але це дійсно так. І чим більше ми будемо пізнавати Бога, досліджувати Біблію, задаватися питаннями і аналізувати своє життя і життя мужів Божих і взагалі людей, які йшли за Богом, ми зрозуміємо, що насправді все, абсолютно все в нашому житті, воно приходить до Сина Божого Агнця Ісуса Христа. І Римлянам ми читаємо 11 розділ, 36-й вірш. Перед цим той, хто писав послання до римлян, він говорив про досить глибоку тему, але він зробив висновок, який є насправді цінний і примінимий для кожного з нас. Він говорить, бо все з нього, тобто через Ісуса, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь. Все через нього і для нього. Він є повнота наша. Друзі, і все тільки через нього. Будь-яка справа, яку ми робимо в нашому житті, вона буде успішна, якщо там буде Бог. Якщо там буде Ісус Христос. Тому що Він, Бог Отець, Він все покорив під ноги Ісусу Христу. Все – це значить все. Все – це значить, що Бог, Він є той, який досліджує наші думки і серця, який знає наші справи, який говорить, я є поруч з тобою, я хочу, щоб ти вибрав життя. Я дійсно бажаю цього, я зробив все для того, щоб ти вибрав це і був щасливий. І Бог деколи створює так умови в нашому житті, щоб ми прийшли до такої позиції, до або, хто як називає, обставин, тупіків, чого б то не було, щоб ми просто зрозуміли, що все йде через нього. Що насправді тільки з ним я зможу зробити рішення, яке принесе успіх і щастя, з яким я буду дійсно щасливий. З яким я буду благословення мати в своєму житті. І ми бачимо підтвердження це на сторінках Біблії. Я можу свідкувати це свого короткого життя, що дійсно, тільки Він може принести життя туди, де, здавалося б, все розпадається, де немає нічого доброго. І ми бачимо життя Авраама, коли
Його життя починається, переміна його житті тоді, коли ми читаємо, і сказав Бог. Йосипу також сказав Бог. Павло також мав зустріч з Христом. Тобто все в нашому житті, воно походить від престолу благодаті. І якщо сьогодні ти чи я задаємося питанням, яким чином мені вирішити ту чи іншу ситуацію, яким чином я можу вийти з цієї ситуації, яким чином зробити вибір, щоб він був успішним, я не бачу благословення в своєму житті. Я не бачу те, про що говорить Біблія. Я не є щасливим. То Бог говорить сьогодні в твоє і моє життя. Я тримаю тебе за руку. І не обов'язково тобі бути успішним в твоїх очах чи в очах інших людей. Не обов'язково тобі сказати, от я молодець, я зробив правильне рішення. Ні. Правильне рішення – це не обов'язково, що ти і я вийдемо переможцями. Ми можемо впасти, ми можемо зазнати поразки. Но фактично вірне рішення є одне – це Ісус Христос. І коли ми вибираємо Його, тоді Він в своїй премудрості і славі робить все на добро. Пам'ятаєте, Йосип сказав, ви думали, що це було на зле, але Бог зробив це на добро. Він зробив це так, як Він хотів. І це добро, воно було і тоді, коли він був в темниці. Це було добро тоді, коли він зазнав сильного удару в спину від своєї рідної, від своїх рідних. Коли він зазнав цієї, його зрадили. Це було все на добро, тому що він вибрав Бога. Він сказав, я боюсь Бога, я чту Бога, я його обираю. І тому я скерую життя своє. Я не знаю до кінця, чому правильне моє рішення, але я знаю, що, як говорить Іов, відкупитель мій живий. І цей вибір він дав сили Іову. Цей вибір він дав сили Йосипу, він дав сили мені, він дав сили кожному пройти своє життя і оглянувшись сказати, мої шляхи, вони пройшли по прекрасним місцям. Тому що в нашому вибірі, в будь-якому вибірі приходить момент випробування. Приходить момент, коли ворог приходить і сіє сумнів. Він говорить, а може, чи істинно так сказав Бог? Чи дійсно те, що ти зробив рішення, чи це дійсно правда? Як він... Це починалося з Едемського саду, і це продовжується в житті кожної людини. Він сіє сумнів. І не обов'язково бути впевненим в своїх силах. Не потрібно бути впевненим в тому і твердим 100%. 100%. Но коли ми стоїмо на Ісусі Христі, ми будуємо на ньому, тоді ми можемо бути впевнені. Тоді ми можемо дати відповідь і сказати, я, можливо, не до кінця розумію, але я знаю, що я з Христом. І це знання, ця впевненість, ця віра, вона дає сили і вона робить наш вибір успішним. Наша поразка перетворюється на воскресіння. Наша смерть, вона перетворюється на воскресіння і на життя. І останнє, на що би я хотів наголосити, про те, що цей вибір, це не є щось, це є щоденний наш вибір. Тому що Павло, апостол Лука, він говорить про те, проводить слова Ісуса Христа, 9 розділ, 23 вірш. Ісус Христос до всіх промовив, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого Христа та й за мною йде. В російському перекладі не вживається слово щоденно, але в українському і в інших перекладах, крім російської, вживається це слово щоденно. І в Коринтян ми також читаємо, що Павло говорить, я щодень умираю. Тобто цей вибір, це не є, що, знаєте, такий разовий якесь рішення, от все. Ні, це є рішення кожного дня. Нам, християнам, які прийшли до Ісуса Христа, які пізнали Його, перш за все, треба зрозуміти, що нам потрібно стати людьми. Ми відділилися від гріха, ми відділилися від тої нечистоти. І ми деколи забуваємо, що ми відділилися і від людей. Ми перестали бути людяними. Ми перестали бути близькими до людей. І для того, щоб
принести Ісуса Христа в їхнє життя, в наше життя, нам потрібно стати людьми. Нам потрібно вибрати радість, вибрати мир, вибрати любов. Це не є дарунок. Любов, радість, мир, довготерпіння – це є плід. А плід, він набувається щоденною працею, щоденним ухажуванням, стараннями, невдачами. Але разом з тим він росте, він росте, він зростає. Коли ми вкладаємо туди сили, вкладаємо туди і просимо Бога, щоб він давав нам ці сили. Плід, він здобувається. Це не є даруном. І це є вибір. Це є наш вибір – бути радісним, бути, врешті, навіть в простих речах бути вихованим, бути привітним. Це є вибір. Ми, християни, настільки деколи так багато пізнали, що забули, що ми живемо серед людей, яким потрібен також Ісус Христос. Це я говорю перш за все до себе. І підтвердження, і на закінчення проповіді я зачитаю Івана слова Ісуса Христа. Це, якщо так можна назвати, я назвав для себе формула або формула вірного вибору, але або те, що не принесе поразки в моєму житті, те, що сягає небес, те, що є вічне. Перебувайте в мені, 15 розділ, 4 вірш, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Бо без мене нічого чинити не можете ви. Це прямі слова. Тут немає алегорії. Тут немає якихось поворотів мови. Це те, що Ісус Христос підтверджує протягом життя всього, протягом всього християнства. Ви без мене нічого не можете робити. Ваші вибори, вони, ваші рішення, вони будуть вірними, якщо ви оберете мене. І тоді ваше життя, воно буде зі мною успішним, воно буде щасливим. Ви будете благословені мною.